Пошкоджено житловий будинок та газову трубу. Окупанти обстріляли селище Комишуваха Запорізького району області. Як розповів Суспільному телефоном голова Комишувайської селищної ради Юрій Карапетян, сталося це о 12:20. Працівники газової служби усунули наслідки обстрілу. Завдано один удар. Чим саме, не знаю, не можу сказати. Пошкоджено газогін, і незначні пошкодження в житловому будинку. Постраждалих немає.